7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 4 ворожі обстріли зафіксували минулої доби на Донбасі. Втрат серед українських захисників немає. Під вогнем окупантів опинилися наші позиції неподалік Зайцевого, Луганського, Оріхового та Новотошківського. Бойовики знову били із забороненого озброєння. Застосовували міномети, гранатомети різних систем та великокаліберні кулемети. Українські армійці тримають оборону і, крім того, ще знаходять час допомагати місцевим жителям. Руслан Сміщук бачив, як сам. Ця лікарня у Красногорівці єдина на два прифронтових міста, тож сюди звертаються і жителі сусідньої Мар'їнки. За час війни в будівлю 15 разів влучали снаряди. Та попри все, лікарня працює. Вже вкотре українські військові привезли сюди гуманітарну допомогу. 28 травня 2017 року у нас було руйнування будівель. Ви можете бачити поліклініку, яка зруйнована після обстрілу. І те, що вони нам передають сьогодні, роберують, це дуже потрібно для відновлення роботи поліклініки. Ось такий вигляд мала лікарня в травні 17-го. Тоді по місту вдарили ракети бойовиків. Цю лікарню їдуть з усього району, тому відновлення її повноцінної роботи – дуже важливе завдання. Зараз всі зусилля зосереджені на відновленні саме гуманітарної інфраструктури. Як Сергій Іванович сказав, це районна лікарня, яку ми будемо спільними силами відновлювати. Тому ініціатива потрібна. Ми ще раз, повторюсь, вдячні Збройним силам за ту гуманітарну допомогу, яку вони надають. Цього разу гуманітарна допомога – це будівельні матеріали. 20 тонн, загалом 5 тисяч квадратних метрів спеціального покриття для будівлі центральної районної лікарні Мар'їнки, а також для тих будинків, які постраждали і потребують відповідного ремонту. На днях також буде передаватися матеріальна допомога районним лікарням. Ми плануємо передати наступний транш на суму більше 800 тисяч гривень. Там будуть відповідні медичні ліжка, спеціальне обладнання для лікарні, спеціальний одяг для хворих, для лікарів, а також відповідне медичне устаткування. Із Донецької області Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет, телеканал Інтер. Українські експерти в Ірані ідентифікували тіло одного з пілотів Боїнга, який збили іранською ракетою неподалік Тегерана. Робота з опізнання триває, адже в катастрофі загинуло 11 наших співвітчизників. Також на місці падіння збирають уламки лайнера. СБУ розслідує авіатрощу за трьома статтями – порушення правил безпеки руху, умисне знищення майна та умисне вбивство. Голова Верховної Ради Дмитро Разумков доручив Комітетові з питань нацбезпеки та оборони провести засідання щодо атаки на український борт в Ірані. Це питання збираються сьогодні розглянути в парламенті. Нагадаю, літак рейсу «Тегран-Київ» був збитий в Ірані 8 січня. Загинуло 176 людей, пасажири та члени екіпажу. 10 людей постраждало у Києві через прорив теплотраси. 7 із них шпиталізували. У потерпілих опіки. Інцидент стався біля метро Либідська. Вулицю протягом кількох годин заливав окріп. Маршрутка із пасажирами провалилася задніми колесами під асфальт. Із неї рятувальники витягли 4 людей та ще 3 із тролейбуса, який стояв поряд. У торговельно-розважальному центрі Ocean Plaza затопило нульовий поверх. 150 відвідувачів звідти евакуювали. Зараз на місці надзвичайної події працюють комунальники, воду перекрили, рух частково обмежили. У Черкасах 5-й рік поспіль не можуть закінчити реконструкцію єдиного в місті театру. Масштабна пожежа знищила глядацьку залу, покрівлю та сцену. Приміщення частково відновили, але вийти на підмостки актори досі не можуть. Чому? З'ясовували наші кореспонденти. Ось так в приміщенні для реквізиту трупа Черкаського обласного театру проводить репетиції вже 5-й рік поспіль. Після пожежі актори ні на день не припиняли роботи. Щосезону презентували нові вистави. Виступали на сцені міського будинку культури. Мир вам, брат, не тут. Мир голос. Ні-ні-ні. Масштабна пожежа знищила в театрі сцену, глядацьку залу, частину фойє та зруйнувала дах.
Два роки після пожежі єдиний в області театр зимував без накриття. Поки чиновники розробляли проект реконструкції та шукали гроші, волога і грибок руйнували те, що не знищив вогонь. Зрештою, приміщення накрили і зараз в театрі закінчують оздоблювальні роботи. Актор Олександр Гуменний жартує, пожежа театру пішла на користь. Але на сцену трупа вийти все одно не може, її не відремонтували. Роботи обійшлися державному та обласному бюджетам у 100 мільйонів гривень. Директор театру каже, реконструкція зроблена якісно, та до побажань колективу чиновники не прислухались. Синя, покрівля синя, так, на підлогу. А крісла бачили які? Зелені, так? Ще в крапинку ще зробить завісу і буде, ну, просто дурдом ромашка. І це треба виправляти. І влада повинна за це взятися і виправляти такі недолугості. В обласній адміністрації митців просять заспокоїтись. Обіцяють, їх побажання обов'язково врахують. Зараз у чиновників інша проблема – де знайти гроші для завершення проєкту. Вартість другої черги наразі виставлена на експертизу 118 мільйонів. Це друга черга, яка включає в себе саме закінчення будівельних робіт, придбання обладнання і його монтаж. Після проведення експертизи обласні чиновники знову проситимуть грошей з державного бюджету. Цієї суми у місті немає. Якщо звернення підтримують і в Кабміні, і в Верховній Раді, вже цього року театр зможе тішити глядачів на новій сцені. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаси. У США в Колорадо Спрінгс нападник з ножем поранив 8 людей. Спершу до поліції надійшло повідомлення про 2 потерпілих. Згодом виявили іще 6 з різними травмами. Чоловіка затримали перехожі. Чому він кидався на людей, невідомо. Жертву обирав навмання. Жодного зв'язку між затриманим і постраждалими правоохоронці не виявили. Шторм Брендан налетів на узбережжя Північної Ірландії. 5000 осель залишилися без струму. Ураган пошкодив лінії електропередач. Високі хвилі зруйнували прибережні укріплення, тож кілька доріг біля моря залило. Рух транспорту ними обмежили. Скасовані десятки рейсів. Подекуди зупинили роботу залізниці і пароми. У регіоні оголосили 2-й рівень небезпеки. Вулкан Лакумбре прокинувся на Галапагосах. У небо здійнявся стовп диму і вулканічного попелу на кілька сотень метрів. Вогняна гора розташована на острові Фернандіна. Люди на ньому не живуть. Утім, це унікальне місце для біологів і зоологів, адже воно – домівка для багатьох рідкісних видів – морських ігуан, змій, бакланів, пінгвінів. Науковці побоюються, що виверження вулкана може заподіяти непоправної шкоди місцевій флорі та фауні. А мексиканські зоологи розгорнули операцію з порятунку морських черепах. Тварини масово гинуть через отруйні водорості. Як виходжують хворих рептилій, розповість Анна Філь. Центр вивчення черепах у штаті Оахака перетворився на шпиталь. Сюди потрапляють черепахи, які отруїлися через червоний приплив – цвітіння мікроскопічних водоростей у прибережних водах. Це явище супроводжується виділенням природних токсинів. Вони потрапляють в організми багатьох морських мешканців, зокрема і риб, якими харчуються черепахи. Крім того, у водоростях розмножуються паразити, які для плазунів можуть бути смертельними. Зараз у нас на лікуванні 11 особин. Одна черепаха плаває з надувним жилетом. Він допомагає їй триматися на воді, бо тварина має проблеми з диханням і може захлинутися. Інших 10 просто тримаємо у мілких басейнах. Вони вільно дихають і можуть самостійно харчуватися. Через цвітіння водоростей загинули вже майже 300 черепах. Ще кілька десятків вчасно виявили зоологи. Нині ж пошесть відступає. Зараз ситуація для рептилій покращується, бо так званий червоний приплив відходить. За прогнозами, наступного тижня це згубне явище вже не загрожуватиме черепахам. До порятунку черепах залучили й волонтерів. Майрі – одна з тих, хто зголосився виходжувати хворих. Черепахи їдять отруйну рибу, а потім не можуть рухатися. Токсини ледь не паралізують їх, їм складно дихати. На щастя, деякі потрапляють до цього центру. Ми допомагаємо їм, лікуємо і відпускаємо назад в океан. Природні токсини – не єдина загроза для морських черепах. На них полюють браконьєри заради м'яса або ж крадуть їхні яйця. До того ж, з природної домівки черепах поступово витісняє людина. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. І поки що це все. Наступний випуск новин вийде у 8-й годині. Тоді й побачимося. До зустрічі.